В Україні лише впродовж січня 42 людей захворіли новим штамом коронавірусу Дженні. На Прикарпатті зафіксували лише один такий випадок. Про нього наша Вікторія Резун розкаже. У Надвірнянському районі на новий штам коронавірусу Дженні захворіла дитина, якій було лише 15 діб. Дитина знаходилась на стаціонарному лікуванні, і лікування закінчилося одужанням. Симптоматика даного субваріанту Дженні не відрізняється суттєво від інших субваріантів і дуже легко сплутати його навіть банально з ГРВІ. При такому захворюванні характерними є нежить, кашель та лихоманка. Відтак медики радять не зволікати та при перших ознаках звертатися до спеціаліста. Щоб зрозуміти, що це саме даний штам, відправляються зразки до Національної референс-лабораторії Центру громадського здоров'я, де проводиться процес секвенування збудників і визначення циркулюючого субваріанту. Аби вберегти себе від ковіду, медики радять вакцинуватися та дотримуватися правил особистої гігієни.